Вітаю, дорогі друзі, мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Про читати». І сьогодні я розповім вам про книжку «Про це говорять лише з кроликами» авторства Анни Хьоклунд. В своїх руках я тримаю ексклюзивний артбук, і якщо говорити про письменницю саме цієї книжки, то вона тут виступає не лише як письменниця, але як і ілюстраторка цієї книжки. Тобто ми, і читач, зокрема, отримує, і тримає в руках, і читає, і знайомиться з повноцінним виданням. І що не може тішити, що саме дуже часто стається, коли ілюстратор чи автор не мають порозуміння в баченні повної картини, яким має бути саме видання, тому в даному випадку саме авторка виступила і ілюстраторкою, і авторкою текстів. Хочу сказати, що ця книжка в більшості пасує аудиторії, яка стосується підліткового віку, але дуже багато навіть дорослих, які вже встигли прочитати цю книгу, згадує про те, що вона є дуже важливою, навіть не шкодують про той момент, що ця книжка до підліткового віку їхнього не дійшла раніше, тому що вона є дуже важливою, має собі важливий меседж, зокрема, вона порушує найбільш дражливі питання того, з чим зустрічаються підлітки саме у своєму надзвичайно важливому віці і питанні вибору. Про це говорять лише з кроликами, це провокативна назва головного персонажа саме цієї книжки, якби це дивно не звучало, але це кролик, який функціонує у звичайному світі. І образ кролика – це, зрештою, той момент, коли ми говоримо про елемент інакшості у суспільстві, коли, зокрема, підліток почуває себе відстороненим, відчуженим від того суспільства, в якому він перебуває, йому часто стає дуже важко порозумітися зі своїми однолітками, зі своїми партнерами, і з дорослими, і, зокрема, з дітьми. Він задається питаннями, які найбільше турбують саме його у підлітковому віці. Зокрема, це питання самотності, питання нерозуміння і, зокрема, питання самоідентифікації саме в тому середовищі, в якому він функціонує. Дуже часто підлітки реагують на все надзвичайно гранично і надзвичайно, зокрема, акцентують увагу на тих моментах, які є для них надзвичайно важливими. В дорослому віці все сприймається завжди по-іншому. І саме ця книжка, зокрема, це той ключ до кожного підлітка, яка буде намагатися розказати історію і показати, що ось я тут, я також був у цій ситуації, я також знаю вирішення з цих проблемних питань. Іноді, коли я з іншими, я почуваюся, наче перевдягненим у когось іншого, у когось, хто, очевидно, схожий на мене, але сам я стою десь із боку. Саме такими питаннями дуже часто задаються усі підлітки, які розуміють той момент, коли їм важко знайти ключі до порозуміння і поєднання з середовищем, в якому вони функціонують. Але ця книжка, що мені найбільше подобається, якраз розповідає історію саме головного персонажа, не вводячи якихось певних акцентів дидактичності в даному випадку, як це звикли ми бачити в багатьох підліткових книжках, вона просто розповідає історію, а вже той, хто читає цю книжку, робить певні виставки з того чи іншого аспекту. Ну і скажу також, що книжка дуже чудово проілюстрована, надзвичайно приємне видання, яке приємно брати до рук, читати, і більше того, навіть корінець цієї книжки, а також обкладинка, що дуже рідко буває у виданнях в українському просторі, вона створена таким досить різним поєднанням навіть тканинності, вона її приємно брати до рук, і навіть тут така імітація кролячої шерсті, яка також слугує до чудового поєднання саме поліграфічного, і ця книжка буде приємна не лише для читання, не лише для, зокрема, чудового сприймання цієї книжки, вона буде слугувати дійсно приємним моментом, коли ви її з гордістю поставите на свою поличку. Тому, друзі, пам'ятайте про той момент, що якщо ви думаєте, що деякі питання обговорюють лише з кроликами, дуже часто так стається, що це обговорюють в усьому суспільстві, і ця проблема, і це питання є кардинально важливим для усіх. А обирайте лише чудові книжки, і нехай вони вам слугують дуже важливим елементом. До побачення!